«Коли завтра війна». Спецефір на телеканалі НТА. Львів – резервна столиця України. До міста Лева переїздять німецьке представництво, посольство США, Канади та Австралії. Кому на руку гібридна війна та чи це не сигнал про реальність вторгнення Москви? Перекидання російської військової техніки та військових до кордону продовжується. Даємо відповідь на головне питання. Чи наважиться Путін атакувати Львів? Спецефір «Резервна столиця». Понеділок, 19.00. На телеканалі НТА. Інформаційна тероборона України.